Київ під атакою ударних дронів. Уже 18-ї від початку жовтня. Сьогодні у столиці вибухи пролунали близько 5-ї ранку. У Солом'янському районі внаслідок падіння сталася пожежа в житловому будинку. Є постраждалі. Усі подробиці дізнаємося від Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Він зі студією наживо. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі марафону. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки прильоту. В якому стані постраждалі? Вже сказали, що 18-го прильоту атакували на столицю Збройних сил з початку жовтня. Останнім часом щоночі ворог запускає. Пане Михайле, ми вас дуже погано чуємо. У нас проблеми зі зв'язком. Як ви нас чуєте? Можете, будь ласка, ще кілька слів проговорити ще раз? 18-та повітряна атака, як я вже сказав, на столицю останнім часом, тобто з початку жовтня. Останнім часом ворог запускає в бік Києва свої безпілотні літальні апарати щоночі, продовжує тероризувати мирне місто. Вночі дрони заходили з різних напрямків і знову встановили загрозу для столиці. Повітряну тривогу сьогодні вночі оголошували двічі, вона сумарно тривала понад 4 години. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, ворожі безпілотники заходили з різних напрямків, але силами і засобами протиповітряної оборони були вчасно виявлені, знешкоджені, але попередньо внаслідок падіння уламків зафіксовано в Солом'янському і Святошинському районах. В Солом'янському районі на території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби на фасадній частині 9-поверхового будинку житлового, внаслідок чого виникла пожежа. Також загорілися 3 припаркованих автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідовано. За попередніми даними, за медичною допомогою звернулися 5 постраждалих, 1 людину госпіталізовано. Загрози життю для неї немає, там рвані рани кінцівок, всі інші отримали медичну допомогу на місці. В Святошинському районі уламки вибили шибки в 3-поверховій адміністративній будівлі, інформація щодо постраждалих не надходила. Тобто станом на зараз 5 постраждалих, 4 отримали допомогу на місці, 1 людина госпіталізована. Зважаючи на щільність атак, тобто я казав, що ворог атакує щоночі, просимо бути обережними. Під час оголошення повітряної тривоги обов'язково треба слідувати в укриття. В жодному разі не підходити до вікон, дотримуватися хоча б правил двостін, якщо можливості піти в укриття немає. І в жодному разі не знімати роботу сил і засобів протиповітряної оборони. І з приводу пошкодження газогону, про який ви розповідали, скільки квартир відключено, чи є інформація? Туди вже відразу виїхала газова служба. Ну і відразу в такому випадку відключається весь будинок. Потім, як я казав, пожежу ліквідовують і потім вже знову підключають будинок до газу. Пане Михайле, розкажіть, які масштаби взагалі руйнування, скільки може тривати ліквідація наслідків? Ну, важко сказати, скільки може тривати ліквідація. Тобто, після того, як пожежу загасили, потрібно заходить експертна комісія, яка вивчає, що з помешканнями, та чи потрібен ремонт, який ремонт потрібен. Відповідно, люди подають заяви або в Дію через є відновлення, або через райдержадміністрацію. Поліція все це фіксує відповідно як терористичний акт країни-агресорки. Все залежить, тобто, від наслідків цієї атаки. У ДСНС повідомляли про 15 евакуйованих. Розкажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви цифру і куди їх, власне, евакуювали? Як завжди, якщо ліквідують, локалізують пожежу, тобто людей з будинку виводять, тому що власне невідомо, та чим що може загрожувати. Тому що, як я вже казав неодноразово, коли падають уламки дрона, там може бути, зокрема, і бойова частина, тобто це означає, що будуть працювати вибухотехніки. Ця частина бойова може не вибухнути, відповідно, її потрібно буде вивести, знешкодити.
Тому завжди виводять людей, тобто якщо є хоча б невелика потенційна загроза їхньому життю і здоров'ю. Відповідно, людей виводять, потім працюють ці екстрені служби, які з'ясовують, чи там через скільки і коли можна людей далі заводити, щоб власне вони повернулися до своїх помешкань. А чи стоїть питання відселення? Це може з'ясувати лише комісія, яка після того, як буде завершено всі рятувальні і відповідні відновлювання, тобто роботи, це може з'ясувати лише комісія, яка вивчає все це після того, як завершать свою роботу екстрені служби. Я вам дуже дякую за оперативну інформацію і нагадую, що про ранкові обстріли росіянами Києва наживо нам повідомив Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Дві жінки та два чоловіки стали жертвами.